Столичні сутички і загроза війни спонукають тернополян вивчати медичну справу, зокрема, першу медичну допомогу. Працівники Червоного Хреста працювали під кулями під час протистоянь на київських вулицях, розповідає голова Тернопільської обласної організації. У мирний час взялись за освітницьку роботу. Навчання ті проходять цілий рік, і за той 13-й рік ми навчили 40 чоловік, трошки більше, 43 особи, які виявили бажання до нас прийти навчатися. За оцей от період, за березень місяць, в нас 900 чоловік записалися на курси по першій медичній допомозі. Для цього в обласній організації Товариства Червоного Хреста обладнали клас. Навчають на манекенах. От тільки інструкторів для всіх охочих не вистачає. У Тернополі один, ще один у Борщеві. А таких треба підготувати для кожного району. Поряд з тим, чому приділятимуть особливу увагу, під час місячника Червоного Хреста проведуть і традиційні акції. Почнуть з квітки добра і милосердя, як тільки масово розцвітуть нарциси. У місті облаштують з 1,5 точок, де студенти-медики разом з лікарями Центру здоров'я та медсестрами Червоного Хреста вимірюватимуть усім охочим артеріальний тиск і консультуватимуть людей. Долучаться і школярі. Ця акція мусить бути після обіду і тільки після обіду, тому що, щоб не зривати учнів з навчань, де учні будуть задіяні, де будуть зі скриньками нашими Червоного Хреста. Одні зі скриньками, другі з нарцисами, щоб людині, яка пожертвувала навіть які-небудь там копійки, вручити квіточку, яка називається «Квітка добра і милосердя». Вдячність за те, що людина зробила якусь пожертву на Червоний Хрест. Гроші знадобляться людям, які приїхали в нашу область з окупованого Криму, каже Олександра Бригадир. Їх на Тернопільщині зараз, порівняно з іншими західними областями, небагато. Трохи більше 50. Але й ті, що є, потребують допомоги. Працівники тільки відвезли речі у Миколинці, 88-річному дідусеві з Криму. Звернувся до них і священник, який приїхав до нас з родиною. Саме тому гасло цьогорічного місячника – місія доброчинності. До свят проведуть і щорічну акцію «Великодній кошик». Щоразу продуктові набори отримують близько 300 одиноких людей, які не виходять з дому. Та якщо одягом і взуттям тут можуть допомогти завдяки гуманітарній допомозі з Нідерландів, то на продукти чи гроші на них доводиться чекати від небайдужих.